Ти знаєш, хто такий Бандера? Хто він був для українського народу, для радянського народу? Цій людині навіть не цікаво. Навіть не цікаво послухати альтернативну думку. Їй по телеку сказали, що Бандера зрадник. По якому телеку? Я історію вчила. Чому Бандера зрадник? Чому? Тому що він був з нацистами, з фашистами. Я теж нацистом, з фашистами. От у тебе по телеку кажуть, що українці – це нацисти і фашисти. Закрой рот, я зараз телефон твій розоб'ю в дребізгі. Ну, ви бачите? Ви бачите? Русня. Пиздец. Жесть. Я в ахуї, люди. Це пиздец. Оце моя бабуля. Щоб ви розуміли, я військовослужбовець, доброволець, ходжу на ротації. Воюю за Україну. Оце ми маємо, що маємо, коротше. Оце мені за Бандеру прилетіло.